У Волинській поліції відкрили провадження з приводу подій, які відбулися під час обшуків на луцькому підприємстві, що займається автомобілями. Там під час слідчих дій один з керівників фірми напав на СБУшників. Правоохоронець одержав різані рани. За якою ж статтею відкрили кримінальне провадження? Ви здивуєтесь. І на продовження теми про обшуки, які відбулися вчора і, за нашою інформацією, відбуваються сьогодні у місті Луцьку. Нагадаємо, на луцьке підприємство, до якого має відношення місцевий бізнесмен Михайло Смолка, завітали співробітники Служби безпеки України. Фірма, за офіційною інформацією, займається техоглядом автомобілів. На території знаходилися автомобілі на іноземних та українських номерах. Як ми вже повідомляли, під час слідчих дій був здійснений напад на співробітника СБУ. Правоохоронець потрапив до лікарні, де йому зашивали руку. Ім'я нападника відоме. Наразі з цього приводу порушено кримінальне провадження. За цим фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 342 Кримінального кодексу України. Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань. В статті йдеться про опір представникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Всі деталі, за яких умов були спричинені тілесні ушкодження, хто кому, за яких обставин, будуть з'ясовані під час досудового слідства, яке зараз триває. Наразі підозра не оголошена, тому що ще триває період досудового слідства, збір різних доказів, допитування учасників події. Ми, звичайно, не юристи, але якщо прочитати Кримінальний кодекс України, можна без проблем зрозуміти, що стаття, яку кваліфікує поліція, не відповідає обставинам злочину. Провадження внесено в ЄРДР за статтею 342 «Опір представникові влади». За це можна обійтися штрафом, а мали б порушити провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу», що, в принципі, і відбулося. Про це свідчать тілесні ушкодження, які нанесли співробітнику СБУ. Поданий з приймального відділення пацієнт із забійними ранами китиці з пошкодженням сухожилка, який прооперований в задовільному стані і виписаний на амбулаторне лікування. Різана рана, правої китиці, так. Да. А що найцікавіше, провадження внесено в ЄРДР по факту, а не щодо особи, яка заподіяла тілесні ушкодження. Нагадаємо, кілька років тому на одному з підприємств родини Смолки вже був конфлікт з правоохоронцями. Тоді податківці, що здійснювали перевірку, поскаржилися поліції, що до них приїхав чоловік з автоматом і погрожував їм зброєю. Нам відомо, хто це чоловік, що ви взяли, що ми не розуміємо, хто це такий є. А що ми запит посилали, нам Можливо, вам не дали в запиті ту інформацію про цього чоловіка, тому що є таємниця досудового розслідування. Проведуться допити, допитається цей чоловік, проведуться одночасні допити з тими учасниками, які були безпосередньо учасниками цієї події, можливо, ви все побачите. Тобто до нас звертаються люди на телеканал, телефонують і називають прізвище. Я не буду коментувати цю ситуацію. Чому? Тому що є таємниця досудового розслідування. Дамо. Ми, коли закінчимо розслідування, ми надамо дані. Тобто, і ви побачите все. Є шанс, що це все-таки зайде в суд, ця справа, чи вона закриється? Є. Залежить від того, які учасники будуть давати покази. Все є. А ви допитали рівненських податківців? Ми допитуємо всіх, не тільки рівненських, і наших також. Угу. А чому патрульна поліція не приїхала, а приїхали зразу з райвідділку? Не готовий сказати. Тобто, на що пішло 102, видно, такі направили туди на місце. От питання. От тричі телефонували на 102, викликали наряд поліції і не їхали. Тільки після того, як рівненські податківці... Можна я знаю? Закінчу питання? Але я можете не закінчувати, бо я до кінця... Тільки після того, коли рівненські податківці зателефонували у Київ і сказали, що на Волині тут є такий прецедент, тільки тоді на місце події виїхали поліцейські. І то вони на місці не встановили якби особу порушити. Ви якось вичите так, тобто от вони виїхали тільки після третього. Вам звідки відомо, що було три дзвінка, що вони виїхали тільки після третього, а не після першого дзвінка? Після дзвінка з Києва виїхали правоохоронці. Звідки вам це відомо? Ну, мені це не відомо, вам це відомо.
І що ж ви думаєте, цього чоловіка притягнули до відповідальності? Звичайно, ні. Справу уже закрили, хоча поліції добре відоме ім'я та прізвище зухвалого автоматчика. Ось тільки поки наші слідчі старанно і невтомно розслідують кримінальні висяки руками, зухвалому підприємцю може спасти на думку не лише набити правоохоронців та помахати в їхній бік автоматом, а ще й постріляти. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин «На часі». Зазначимо, що в рамках одного і того ж провадження проводилися обшуки не лише на підприємствах, дотичних до Михайла Смолки, але й на Волинській митниці. Паралельно слідчі дії проводили на митному посту Ягодин і на митному посту у місті Нововолинськ. Відомо, що працювали співробітники ДБР та Служби безпеки України. Під час обшуку вилучили документи.